22 січня у Бердянську під час затримання зловмисник підірвав себе на гранаті. Від вибуху серйозно постраждали двоє поліцейських, які саме виконували затримання. Їх госпіталізували у Дніпропетровську обласну лікарню імені Мечникова. 7 лютого одного з поліцейських, в якого були осколкові поранення кишківника, виписали із лікарні. Інший співробітник завершив своє лікування у медзакладі наступного дня. Денис поступив до лікарні, коли його стан був важким. Зараз він почуває себе задовільно. Лікарі говорять, що чоловіку пощастило. Осколок пройшов у 5 міліметрах від сонної артерії. Направленість польоту осколка була знизу вверх і справа наліво. Тобто було зачинено повністю гортання трахеї. Ну, значить, опасність у чому? Раніння верхніх дихальних путей на шиї завжди сопряжено. Перше, у нього осколок в міліметрах пройшов від сонної артерії. Це в 90% смертельне раніння. Друге, отрив трахеї від гортані завжди сопровождається чим? Дихальні путі не встановлені, у душі. Вовремя перша допомога була оказана, поставлена інтубаційна трубка, і він роздихався. І друге, чим, чого погибають ранені, це масивне кровотечення. Вони, як проще говоря, захлюбуються своєю кров'ю. Хірурги, лор-хірурги запланували операцію, яку зроблять пізніше, яка встановить йому можливість хорошо говорить, кушать, общаться, ему это очень не хватает. Героически настроен. И сегодня мы можем четко сказать, что у него все будет хорошо. И спустя 3 недели наш ведущий лор-хирург проведет тонкую операцию по восстановлению голоса. Голос Дениса поки що не відновився. Лікарі запевняють, що наступна операція має виправити ситуацію на краще. Нормально, що там? У Дениса обов'язково буде хороший командний голос. Йому треба дослужитися як мінімум до генерала, а для цього треба брати хороші низькі ноти. Ми все це зробимо. Ще на генеральське, а от позачергове капітанське Денис вже отримав. Крило Бережний, Наталія Соколова, Максим Бодриченко. Новини 9 каналу.